Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету з питань фінансової, податкової, митної політики. Ярославе, мої вітання. Доброго ранку. Я почну з тарифів, насправді, тому що з 1 червня були підняті тарифи на електроенергію для населення. І ми зараз поговоримо, куди і на що спрямують ці гроші. Але спочатку я ось що хочу уточнити, бо може це таке моє хибне враження або припущення. Якось дуже тихо відбулося це підняття тарифів. Я не чула ані якоїсь дискусії в парламенті, ані якоїсь дискусії з суспільством. Я не знаю, чи є зараз можливість у депутатів їздити по округах, але, мабуть, є, і спілкуватися зі своїми виборцями, що вони думають про підняття тарифів, чи готові вони. Можливо, була якась соціологія закрита, відома, що суспільство там схвалює це підняття тарифів і може його винести. Але я помиляюсь, чи я маю рацію, коли вважаю і кажу, що підняття тарифів із суспільством не обговорювалося, і з депутатами теж особливо не обговорювалося? Ну, я б, напевно, трошки посперечався. Мені здається, що це не була новиною для депутатів, ну, щонайменш профільний комітет так точно був в курсі ситуації. І відверто говорячи, тут не треба бути великим енергетиком або спеціалістом в тарифоутворенні для того, щоб зрозуміти, що це було, ну, по факту неминуче. Можемо обговорювати, чому це стало неминучим, але як результат, ну, там було очевидно. Давай говорити відверто, це не є популярним рішенням. І, ну, при всіх рівнях я слабо уявляю, як виглядає ця дискусія з суспільством, ну, в плані того, що очевидно, це дуже непопулярне рішення, яке ніколи не буде схвалено, якщо ми проведемо загальну соціологію. Те, що це погано комунікувалося, ну, це окрема історія. Ну, як і всі рішення, давайте говорити відверто, які приймає уряд. Тобто, ну, пояснення могло стати краще. Депутати піднімали це питання. Я не знаю, чому ще депутатам дозволено виїжджати за Київ. Це дивно. Ну, за кордон не випускають, можна було по офісу президента і далі піти вже в своїх реформах. Але, тим не менш, ну, ще раз, це лунало вчора там, і в виступах, і таке інше. Але рішення прийнято. Як ви пам'ятаєте, напевно, на початку повномасштабної війни ми навіть голосували популістичним закон про мораторій на підняття тарифів. Так, було таке. Так куди він дівся? Ви закон порушили чи як? Ну, він там не прямо прописував електроенергію, тому в даному випадку моя особиста думка – ні. Але, такий от маленький інсайт, вчора парламент частково скасував цей мораторій. Це було прописано в новому законі, який, ну, звичайно, ніхто там правка на правку правкою поганяє, ніхто цю правку не помітив. Ну, треба, напевно, депутатам читати закон. Я вже вчора, коли перечитував, що ми проголосували, ну, я це побачив. Я впевнений, що це часткове скасування мораторію на підвищення тарифів. Правда, не для побутових споживачів, ну, тобто не для умовно населення, а для промисловості. Там це закладено. Тому я думаю, що не тільки на електроенергію нам треба очікувати таких сюрпризів від уряду. На що ще будуть піднімати тарифи? Чи про що ти зараз? Тепло, як мінімум. Я думаю, тепло. Що це, да, наступне. Ну, дивись, електроенергія. Коли? Це вже з нового опалювального сезону? Не знаю. Я не міністр енергетики, слава Богу. Окрім того, що не займаюся корупцією, ще й не займаюся оцими комунальними послугами. Міністра регіональної політики і інфраструктури у нас немає. Якого немає, так. Да, тому... Це ж, я розумію, Ярославе. Я розумію, що ви не міністр енергетики і не міністр інфраструктури, але всі ці витрати, звісно, лягають на плечі українців, які залишилися в Україні попри війну, попри все. Очевидно, їм буде дуже складно. Я не знаю, чи є якісь, чи планується якісь рішення
аби полегшити життя тим, кому буде складно платити тарифи там за подвійною ціною, якщо ще це буде і на тепло. Очевидно, це питання до вас, тому що буде складатися бюджет, доведеться шукати якісь ці там гроші, не знаю, пільги, не пільги, субсидії, не субсидії, але це важливо зараз, мабуть, проговорити. Ну, субсидії, я знаю, що будуть перераховані по новому тарифу. Щодо загального населення, пробачте, це такий трошки чорний гумор. Дай Бог, щоб нам було за що платити, тому що поки у нас проблема з тому, що взагалі енергетику на електричество не постачається. Це зараз сижу в мене, світло вимкнене, як і у більшості, що не напевно киян. По всім іншим, ні, немає і не буде. Дивіться, у нас розрив зараз по військовим видаткам 200 мільярдів станом на зараз. Там гроші не звідки не візьмуться. Ну, дай Бог, щоб нам не довелося ще більше піднімати. Тому, якщо ви чуєте від якихось представників влади або інших політичних представників, що щось там буде, ну, це вони відкривають рота, щоб сказати якусь популістичну заяву. Цифри в бюджеті достатньо швидко дають відповідь на це питання, і вона негативна. Тепер питання стосовно того, куди і на що підуть ці гроші, які українці будуть платити за електроенергію. Отже, тарифи підвищили вдвічі, і від багатьох, мені здається, від вас також, але від низки представників парламенту і від низки представників експертного середовища, я чула про те, що, мовляв, оці гроші, які тепер українці будуть платити за електроенергію, більша їхня частина піде на Енергоатом. А в Енергоатомі сказали, що це все маніпуляція, дурня і неправда. Так куди і на що мають піти ці гроші? Навіщо підвищили ці тарифи? Щоби що? Не повірите, але вони підуть на Енергоатом. Я не знаю, як я теж побачив цю заяву Енергоатому. Ну просто щоб довго не ходити, нехай візьмуть справедливі документи до постанови про підняття тарифів. Там прямо про це написано. Кабінет міністрів прямо, ну от це пише. Я не знаю. У мене навіть є збереження цей документ, можу його виставити, щоб зняти ці питання. Але я буду зараз трошки спрощувати, тому що це така складна історія. Енергетика вся в Україні – це такий ланцюжок платежів. Ну, тобто, хтось виробляє, хтось постачає, хтось платить. І там, ну, це дуже складна історія. І перші в цьому ланцюжки – це ті, на кого покладені те, що називається спеціальні обов'язки по тарифу. І там один із них основний – це Енергоатом. І у Енергоатому по їх фінансовому результату там достатньо великий борг, і далі це призводить до боргу по всій системі, відповідно, ніхто не може відновлюватися. Ну, тобто, це там відповідь, гроші підуть на Енергоатом, і вони є бенефіціаром, але це там проблема не тільки Енергоатом. До Енергоатому, як завжди, у нас дві претензії. Перше, ну, типу, вони як крали, так і крадуть. І тут там не треба довго ходити. Останні декілька просто прикладів останніх днів, да, або Нікола знаходив. Ну, ми знаходили там достатньо дивні закупівлі, схожі на всі інші, за яких їх там виганяє НАБУ, і деяких навіть там дала підозра. А друге, це абсолютно ідіотські заяви про побудову атомних енергоблоків. Окей, не хочете слухати Железняка, який є економістом, не енергетиком. У вас нещодавно був чудовий ефір, мені прям дуже сподобався, з Олександром Харченко. Він якраз експерт в цьому. Да? От він, ну, говорить те, що, в принципі, і всі інші експерти говорять, що побудувати блоки, ну, це декілька, 5 років це практично нереально, а там 10-15 купа грошей. Ну, тобто, це дуже-дуже неблизька перспектива. І ну, я так навіщо розумію, що ніхто ж не гарантує цим блокам безпеку від російських ударів. Ні, ну, це окрема проблема, як і, напевно, будь-які генерації, але, ну, в будь-якому разі. От, якщо навіть почати це там 5 років. І тому навіщо ми це витрачаємо кошти, от закупівлі проводять. До речі, там окремий закон для цього треба, щоб парламент приймав. Ну, тобто
багато чого не зрозуміло. І тому, ну, енергоатома, відверто говорячи, у цьому питанні є достатньо пряма претензія, на яку вони ніколи не дадуть відповідь. А як вони, такі класні менеджери, довели до такої ситуації, і що у них відбувається з закупівлями? Слава Богу, ми вже на Запорізьку енергоатомну електростанцію не закуповуємо все, що можна, що ніколи не поставлялося. Це така достатньо махрова була корупція у них. Але, ну, енергоатом – це ж корита шурми компанії, з якого, ну, це стало нове велике будівництво, з якого, умовно, політична еліта збирає найбільші бенефіти. Я, але ж рішення не ухвалене. Це ваші припущення, що вони можуть там будувати блоки. Як? Вони вчора закупівлю навіть оголосили там для побудови. І вони про це постійно говорять, і навіть закон внесли, тому що, ну, взагалі для того, щоб будувати блоки, треба спочатку закон прийняти. Ну, тобто, кожне будівництво блоків приймає, ну, це рішення приймається законом. То вони хочуть ще добудовувати, це окрема історія. Але в будь-якому разі, ну, коротше, то енергоатоми є багато претензій. Я сподіваюся, що ті підозри, які до НБУ, у енергоатом, вони не останні в цьому ряду. Ну, там окремо про хатинку Котіна, яку знайшли журналісти схеми, яку ми досі не побачили в декларації. Ну, це прямо вже такий квінтесенція всього. Це глава енергоатому. Отже, ти заявляєш, що більша частина грошей піде на енергоатом. І що заяви енергоатома неправдиві, коли вони кажуть, що це все маніпуляція. Я заявляю, що енергоатому треба почитати супровідну записку до законопроекту, до постанови Кабміну, там прямо все написано, чому вони є в цій системі. Ну, прям дуже чорним по білому. Якщо там треба якось розжувати, нехай звертаються, ми допоможемо вже інтелектуально. А куди мають піти ці гроші в ідеалі? От підвищили тарифи, і куди варто спрямувати ці гроші? Бо мені здається, що все-таки я от навіть зараз читаю коментарі наших глядачів, які просто зараз нас дивляться. Так, людей це питання дуже болить, але разом з тим я бачу, що дехто й погоджується з тим, що ціни давно треба було піднімати, тому що вони були зовсім нерелевантними, неринковими. Хоча, дивлячись, як дивитися, якщо прирівняти ці ціни до мінімальної зарплати в Україні, можливо, вони були якраз і нормальними. Але тим не менш, Ярославе, а куди варто би тоді було спрямувати ці гроші? Яка дискусія щодо цього між вами існує? Ну, знову ж таки, я не великий експерт в тарифоутворенні, але очевидна відповідь – це на будь-якому разі відбудову генерації. Ну, це логічно, і це цим ж обґрунтовувалось підвищення тарифів. Щодо тарифів, да, вони не є, по-перше, не ринковими. Хибна дискусія при рівні до мінімальної заробітної плати, це ж саме говорити, що у нас мають бути айфони дешевше, ну, або, не знаю, автівки. Ну, ні, там воно так, на жаль, не працює, у нас справді нижчі тарифи. І друге, що дуже часто не помічає споживач, це те, що його ціна і ціна для бізнесу, вона дуже різна. Для бізнесу вже достатньо висока, тому що він умовно, ну, частково компенсує цю штуку і за споживчі електроенергію. А потім ви йдете в магазин і купуєте хліб, який дорожче, тобто ви все одно за цей тариф заплатили. Тому я ж не закликаю, що тарифи мають бути залишатися на тому рівні. Я ще раз, я не експерт в цьому питанні, але я як економіст, я розумію, що, ну, гроші не можуть збиратися з повітря. Ми їх платимо або податками з бюджету, як субсидії, або в цінах продуктів, які купуємо у бізнесу, або прямо по платіжці. І тут я би, мені більше за все подобається прямо по платіжці, тому що я буду економити. Я виключаю світло, я намагаюся купити якісь там енергозбережені прилади і таке інше. Але, ну, ще раз, комунікація трошки провалена в цьому питанні. Ну, комунікація, як на мене, не трошки провалена. Не знаю, там прийде зима, якщо ще будуть підвищувати на тепло і так само не будуть нічого пояснювати людям. Ну, це буде трохи дивно. Мені здається, треба, якщо це не популярне рішення, то треба якось по-дорослому про це сказати і пояснити. А тепер ще одне непопулярне рішення, яке, я так розумію, ще не ухвалене, але ти вже говорив в нашому ефірі, що воно буде ухвалене, і це лише питання часу, це підняття податків. Коли це станеться? Чи є вже точна дата? Після.
від нашого парламенту очікувати щось точно, це прям дуже оптимістичний сценарій, але це буде після кінця червня. Чому? Тому що спочатку буде засідання борду МВФ, а потім почнеться дискусія про бюджет. І я, у мене немає нових інсайтів по податкам, чесно скажу, і не шукайте їх, ви не знайдете ні у кого, що тривають дискусії. Але я прям дуже раджу зараз дивитися, що відбудеться от 13-14 червня на засіданні G7. Тому що там обговорюється оця ідея, як використовувати прибутки від російських активів. І мова йде про, чи буде це 3 мільярди, чи 50 мільярдів. І от якраз ця різниця 3 або 50, і буде відповіді, що буде відбуватися з податками, з бюджетами, і, чесно говорячи, так, давай багатьма так. непопулярними рішеннями. Давай так, якщо 3, якщо 50, що буде? Чому якщо саме 3, ці цифри 3,50? Нам... Тому що, наскільки я пам'ятаю, російських активів на 300 мільярдів в Європі і в США, ну, здебільшого в Європі. Є, більше із них там 290 євроклірі, це в Європі. Але от самі ці активи, вони заморожені, але націоналізовувати або конфісковувати їх Європа поки що не буде. Можемо сперечатися, добре, це, типу, їх критикувати за це, але, ну, відверто говорячи, навряд чи це зараз щось змінить. А ці активи за більше ніж 2 роки згенерували прибутки. Прибутки вже теж на Євроклірі, і вони не мають тайтла Росії. Ну, тобто це, ну, умовно такий, от, незрозумілий їх власник. І якщо ці прибутки інвестувати в щось інше, то ця інвестиція згенерує ще додатковий прибуток, прибуток від прибутків. І це буде приблизно 3 мільярди. І от європейці достатньо довго обговорювали і дійшли до... Ну, практично згоди, а давайте Україні по 3 мільярди видавати. На що прийшли наші інші партнери, американці, кажуть, дивіться, ну, 3 мільярди, якби тут навряд чи змінюють картину. Маловато. Ми зараз випустимо під себе борг, під свої гарантії на 50 мільярдів. Ну, там, вирішимо, ми самі, G7, ми Європа, ну, це там технічна історія. Але от ці доходи, да, прибутки від прибутків, нам компенсують і відсоткову ставку, тому що в Україні так борг зовнішні великі, і тіло кредиту на 10 років. І ми будемо давати 50 мільярдів Україні. Визначимо, скільки там, які умови, через Світовий банк, через Європейський Союз, через там Трежері, whatever, це технічні речі. Але дамо їм 50 мільярдів, тому що, давайте рахувати, в наступному році їм вже 15 мільярдів не вистачає. У нас, ви бачили, як пройшов суплементал в цьому році через Конгрес. Це нереально, поки триває виборча кампанія. Що буде після виборів, теж не зрозуміло. У вас теж там постійно Орбан чудить. Тому от рішення, єдине, що вас просимо, гарантуйте нам, що ці активи будуть заморожені, поки триває війна, поки Росія не компенсує збитки Україні. І ця дискусія значно просунулась за останні декілька тижнів, що є дивом. Ну, справді, я мало знаю людей, які очікували на результат ще місяць тому в цьому питанні. Зараз це, ну, обговорюється як ситуація. Тому сьогодні буде засідання міністрів Європейського Союзу по цьому питанню. На США вимагає, щоб, ну, рішення було прийнято перед G7 і, ну, фактично акцептовано, да, лідерами G7. Наші санкції достатньо непогані. Там є багато, ще раз, речей, починаючи від того, що щоб змінити санкції, це знову треба згода Угорщини. А Орбан, він і до цього славився тим, що блокує багато санкційних рішень. Але, ну, в цілому США тут прям дуже сильно продавлюють цю історію, і я дуже сподіваюся, що вона їх вийде. Якщо у нас буде 50 мільярдів, особливо якщо раптом буде дозволено ці гроші витрачати, в тому числі на військові видатки. Ага, там ще немає рішення, куди саме витрачати ці гроші. Немає, от все, ми не знаємо ані строків, ані трасу фінансову, ну, через Світовий банк, Ukraine Facility, якось інакше, через Трежері. Немає на що витрачати, які умови, які реформи будуть вимагатися, які там умовно гарантії повернення. Тобто вся оця
фінансово-політичний інженіринг, він поки що, ну, щонайменш нам невідомий. От сьогодні був лік документу на Financial Times, там теж я не побачив цього. Але, ну, чесно говорячи, набагато краще буде, коли ми будемо займатися питаннями, як поділити тепер 50 мільярдів, ніж тим, що ми взагалі поки не можемо на них претендувати. Тому от я, чесно говорячи, навіть трохи дивуюсь, що у нас так сильно слідкували за голосуванням в Штатах, там було 7,8 мільярдів, а тут 50 мільярдів. І чесно, ну, мало уваги до цього, навіть серед ну, тих, хто там прям дуже-дуже слідкує за бюджетом. А це питання одне з найбільш важливих фінансових питань, напевно, в найближчі роки. І це питання вирішиться на саміті G7. І з огляду на те, як воно вирішиться, українська влада буде ухвалювати подальше рішення щодо підняття податків. Я просто намагаюся зв'язати ці процеси. І не тільки підняття податків, і скорочення видатків. Угу. Тому що, ще раз я говорю, в цьому році ми, ну, це важко буде звести бюджет. В наступному році Марченко заявляє, що нам потрібно 33 мільярди щонайменше. У нас поки є 12 мільярдів євро від Європейського Союзу і 2,7 від МВФ. Все. Математика, ну, достатньо. Тут на цьому моменті хотілося ще нагадати, що зараз в країні триває мобілізація. Вона тривала від початку повномасштабного вторгнення, але у зв'язку із вступом в силу закону про посилення мобілізації, мобілізація почала відбуватися активніше, і очевидно, на цих людей, які долучаться до війська, теж доведеться витрачати гроші. Я не знаю, чи закладали ви ці розходи в бюджет, коли ухвалювали його, але вони теж виникли. Я, ну, дивіться, дуже проста математика. У нас розходи на військові видатки на рівні осені минулого року. Минулому от я перестала чути Ярослава. Ярослав, чи ти з нами? Так. Сорі. У нас в бюджет, коли ми приймали його, вже був закладений розрив фінансування на 600, як мінімум, мільярдів гривень. Зараз він підріс на 800. Це, ну, це всі знали, всі розуміли, хто, ну, хто знову ж таки цікавиться цифрами. Тому, ну, не треба було про цю дірку думати значно раніше. Ми ж ніфіга не зробили. Бюро економічної безпеки не перезавантажено досі. От десь затягнуло, стався дедлайн. Пам'ятаєте, до нас там і президент виходив, і Юлія Свириденко, і Малюська, і всі розповідали, що треба там терміново приймати хоч якусь версію. Ну, вон всі зараз в кустах, ніхто чомусь забули про Бюро економічної безпеки. Дедлайн, от зараз затягнуть до дедлайну, потім приймуть. Те саме по митниці. Вон, Мінфін зараз блокує реформу митниці. Будемо їх зараз переламувати. Те саме по, ну, там вкладений Енергоатом. Ну, тобто, банально, в бюджеті є багато. Якось мені здається, що погіршується зв'язок. Не знаю, або в мене, або в Ярослава, але, очевидно, це в тому числі і дається в знаки відсутність світла. Ярославе, але по великому рахунку ми зрозуміли, що така ключова точка відліку – це саміт Великої Сімки, а далі буде видно стосовно податків. Ну і є питання стосовно підняття тарифів на тепло. Ярослав Желізняк, народний депутат, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової і митної політики був на радіо НВ. Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.